Всім привіт, друзі! З вами Кіномозок. Сьогодні я розповім вам історію про чоловіка на ім'я Отто, а заразом назву вам 5 причин подивитися цей фільм. Причина перша. Том Хенкс. В принципі, це найочевидніша причина, адже якщо ви є поціновувачем його творчості і час від часу переглядаєте фільми з його участю, то чоловік на ім'я Отто просто обов'язковий для перегляду. Взагалі, на мою думку, буде щонайменше дивно, якщо Том Хенкс не отримує за цю роль номінацію на Оскар. До речі, друзі, підпишіться на канал і тисніть дзвіночок, якщо не хочете пропустити моє майбутнє відео, у якому я розповідатиму про життя та кар'єру містера Хенкса. Причина друга – органічне поєднання жанрів. Фільм являє собою драмеді, тобто поєднання комедії і драми. Такі експерименти вдаються не завжди, бо часто стається так, що один з жанрів все ж перевішує, в результаті чого баланс руйнується. Але тут із цим повний порядок. У фільмі знайдеться місце і сміху, і роздумам, і, можливо, навіть сльозам. І всі ці елементи гармонійно доповнюють одне одного, перетворюючись на цікаву та проникливу історію, яка змушує глядачів замислитися на доволі важливі теми, такі як, наприклад, життя і смерть. Причина третя – екранізація бестселера. Фільм є адаптацією роману «Чоловік на ім'я Уве», літературного дебюта шведського письменника Фредеріка Бакмана. Книжка вийшла у 2012-му і стала бестселером за версією New York Times, отримавши схвальні відгуки як літературних оглядачів, так і простих читачів. На сьогодні продано більше 5 мільйонів примірників. До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити її у моїй рубриці «Книга чи фільм?». Причина четверта. Таке може статися з кожним. Я вже неодноразово казав, що не люблю порівнювати кіно із життям, але коли у фільмах показуються історії, які реально могли б трапитися, це стає приємним виключенням з правил. Тут така сама ситуація. Як син колишнього старшого касира може зі 100% впевненістю сказати, що таких людей як Отто набагато більше, ніж хотілося б. Не пускайте свого пацюка обсцикати мою доріжку. Сюди не можна заїжджати без дозволу. Підкинете мене, я не маю права. Досі немає водійських прав? Скільки вам років? Але і тут фільму є чим здивувати, бо якщо на початку Отто не викликає жодного іншого бажання, крім як дати йому попитці, то коли дізнаєшся його історію та через що він пройшов у своєму житті, до нього по-справжньому прив'язуєшся, розумієш і співчуваєш йому. Хоча навіть при цьому бажання дати йому попитці іноді повертається. Причина п'ята. Така проста і така складна істина. Крізь усю історію, розказану в цьому фільмі, червоною ниткою проходить одна думка. Усьому свій час. Час радіти, час сумувати, час жити і час помирати. Усе, що трапляється з людьми, стається саме тоді, коли має статися, і безглуздо намагатися прискорити чи уповільнити якісь події. Після фіналу фільм лишає по собі присмак такої світлої печалі, а також думку про те, що хай би які негаразди спіткали нас на нашому шляху, треба жити далі. Дякую вам за перегляд, друзі! Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це так, тисніть вподобайку. Напишіть у коментарях ваші враження від фільму, якщо вже встигли його подивитися. Підпишіться на канал. А якщо маєте бажання і можливість підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.